Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 4 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130 – это наш номер, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Ну и, наконец, поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Адрес сейчас я попрошу наших режиссеров вывести на экраны. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это, в свою очередь, поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студии Володимир Манько, політичний експерт, директор Communication Group. Вітаю вас, пане Володимире. Селям алейкум. Доброго дня. Да, я предлагаю начать эфир наш со следующих новостей из временно оккупированного полуострова. Там, как вы знаете, очередная волна репрессий с задержанием первого заместителя председателя Меджлиса крымско-татарского народа. Его адвокат Николай Полозов сообщил, что Джелялову ужесточили обвинения, так как в деле могли появиться новые сфабрикованные так называемые доказательства. Давайте послушаем цитату адвоката. Зараз звинувачення від 10 до 15 років, але важливо розуміти, що у статті 281 Кримінального кодексу Російської Федерації є ще друга частина, яка вводить додаткову кваліфікацію – організована злочинна група. І слідству нічого не заважає ще більше посилити звинувачення Наріману і братам Ахтемовим. Нариман Джелялов со своей стороны написал второе письмо из следственного изолятора. Он заявил, что его главное оружие – это слово, и он намерен продолжать свою борьбу даже в заключении. Я був готовий до такого розвитку подій і, за прикладом старших братів, не маю наміру відступати від власних переконань. Буду продовжувати боротьбу доступними мені тут у в'язниці способами. Під час обшуку в моєму будинку співробітник, який його проводив, між іншим сказав: «Ваша зброя – слово, а це набагато небезпечніше. Тож моя зброя зі мною». Мы слышали цитату адвоката Николая Полозова, который сказал, что ему ужесточили обвинения. Может ли это быть таким способом давления на Наримана Джелялова в вопросах каких-то позиций и так далее? Ну, безумовно, це може бути тиск, залякування для того, щоб людина відмовилася від своєї позиції, відмовилася від свого слова, про яке щойно ми чули в його листі з СІЗО. Росія, безумовно, творить там беззаконня в Криму, і ми захоплюємося стійкістю і силою тих людей, які знаходять в собі ці сили боротися з цим величезним медведем російським, який, має всевладдя поки що там. Ми сподіваємося, що це всевладдя, воно ненадовго. І таким чином, може, Бог нам допоможе, і так станеться, що Крим повернеться додому в Україну. Ось Росія повністю відповідає за те беззаконня, яке там твориться, тому що вона визнає, що вона присутня в Криму. Це ж в Донбасі вони не визнають, що в нас там ні, то там вони є. Вони обіцяли світовому співтовариству, що вони виправляться. Обіцяли, коли просили повернути, зокрема, коли просили повернути їх в ПАРЄ. І європейці повірили, європейські депутати, вони тоді аргументували, це було 2 роки тому, що, мовляв, з Росією так буде краще розмовляти, краще її переконувати, якщо вони будуть присутні в залі ПАРЄ разом із нами. Тоді українська делегація зробила демарш, а потім повернулася в ПАРЄ. И правильно зробили, что повернулися. Ведь справедливости ради нужно сказать, почему вы вернули все же российскую делегацию в парламентскую ассамблею Совета Европы. Потому что они шантажировали своим экономическим вкладом в эту организацию. Різні інструменти задіювали туди, і чесні, і нечесні. Да, і возили там керівників ПАРЄ, пам'ятаєте, така була історія, іншого, там вони ж там міняються, там попереднього, десь на літаках своїх.
таке інше, але суть в тому, що якщо Росія там не те, що не виконує свої зобов'язання, але навіть збільшує тиск, то українська делегація має ставити питання про знову виключення її з ПАРЄ. Ну, ПАРЄ – це як приклад. Взагалі Росія, вона, на жаль, за останні 2 роки відновлює свої позиції на міжнародній арені. Бачите, і Північний потік-2 вони добудували вже фактично, так, ось хочуть до Нового року навіть запустити по ньому газ. Хоча Україна ще може зробити все, щоб не змогли зупинити саму добудову фізично, то можуть зробити, щоб газу там не було. Да, к Северному потоку мы обязательно вернемся. Вы сказали про то, что Украине Бог поможет, но, как говорят, надейся на Бога, но сам не плашай. Да, и на армию да, свою ну вот как в данном случае сейчас, когда мы видим очередную волну репрессий на территории Крыма с задержанием одного из видных украинских и крымско-татарских политических деятелей, как Украине нужно реагировать? Кроме информационной поддержки, которую сегодня, в том числе и мы, как первый крымско-татарский телеканал АТР, оказываем, что мы можем еще делать? Что может делать руководство Украины для защиты прав своих граждан на территории полуострова? Робити все, щоб збільшити тиск дипломатичний, економічний, санкційний на Росію. Бо я ж кажу, Росія відновлюється, на жаль. Ну, ми не можемо, це питання до нової української влади. Ви не можете протистояти цьому відновленню. Росія задіє свої інструменти у перемовинах з Німеччиною, з Францією, з Європейським Союзом, з Америкою навіть. А чомусь Байден зустрічався з Путіним спочатку, потім з нашим Зеленським. Так ось потрібно, і наша влада якби вербально реагує. Так, вони кажуть, що такі навіть якісь претензії висувають до наших західних партнерів, до Америки, до Європейського Союзу, мовляв, дивіться. Але претензіями, мабуть, як ми бачимо, вже не завадиш цьому. Потрібно якісь інструменти дипломатичні, якісь речі, які знають фахові дипломати, щоб зупинити Росію. І, зокрема, через те, що в Криму посилюються репресії. Це ще один аргумент. Зупинити її. Бо зараз йде мова, наприклад, про відновлення Росії в G7, щоб знову воно стало G8. Ну, це неймовірна буде помилка всіх і передусім провал наш, український, тому що Росія наш агресор. Не щодо Америки, не щодо Європейського Союзу. Вони нам допомагають. Але ми, головне, маємо робити все, щоб зупинити Росію. І щоб, зрештою, деокупувати Крим і деокупувати Донбас. Кримська платформа стане таким механізмом? Дуже хочеться. Кримська платформа загалом позитивна річ. Позитивно, що вона відбулася. Створено майданчик. Він же може бути потім підсилюватися. Да? Зараз на тому майданчику не перші особи держав, які взяли участь в Кримській платформі. Але цей майданчик це має значення, уровень представництва? Звичайно. Якби на цій платформі були президенти країн, які там взяли участь, всі президенти, так? Там не тільки деякі. України, там Польщі, хто ще там, Туреччини, здається, був, да? Наприклад, президент Америки. Турція була на рівні міністрів іностранних справ. Да. Ну, здається, президент Польщі таки був. Президент Польщі, да, Анджей Дуда був, да. Але інші президент обіцяли, Молдови, страни Балтії. Але потім вони змінили, понизили рівень свого представництва. Треба працювати, щоб, по-перше, підвищувався рівень представництва на цій платформі. Щоб платформа дійсно набувала якихось реальних, от як, наприклад, нормандська платформа, да, по Донбасу. Ну, реально, ця платформа, вона впливова. На ній можна вирішити питання по Донбасу. Тільки, знову ж таки, змусити Росію, Росія присутня в нормандському форматі, змусивши Росію піти на поступки, а, власне, піти на виконання Мінських угод, але в логіці України, спочатку безпека, потім політика, можна вирішити це питання по Донбасу. Так само і... Так а чому не рішено тоді? Ну, тому що, бачите, тому що Росія вистояла ті попередні 5 років з дуже сильного тиску на неї. І за ці останні 2 роки, ну, ми всі бачимо, що Росія відновлюється на міжнародній арені. Тепер змусити її вивести війська з Донбасу, ну, здається, ще важче, ніж тоді. Зараз ще важче. Про Крим взагалі це ще складніше змусити Росію щось там робити. Ну, наприклад, змусити Росію взяти участь у Кримській платформі. Це був би неймовірно такий значущий крок, який символізував би, ну, скоріше вже деокупацію Криму. І це був би сигнал в Крим, дивіться. А що могло б, на ваш взгляд, заставити Росію сесть за стол переговорів по Криму? Я думаю, що, наприклад, зупинка недопущення Північного потоку-2. Росія розраховує на цей проект. Вона вклала гроші, вона розраховує, що вона буде відбивати ці гроші, отримувати в державний бюджет.
з цього бюджету буде фінансувати армію, Крим, зокрема, тому що Крим в Росії дотаційний, Донбас, який теж дотаційний. От, зупинити Північний потік-2, зупинити Північний потік-1 навіть. Накласти ембарго на нафту. Ну, була така розмова раніше. Зараз таких розмов взагалі не ведеться. Тобто, отакими якими, ну, непрямими діями, безумовно, що там, знаєте, почавши якусь воєнну кампанію по Криму, я думаю, що це призведе до серйозних наслідків взагалі в глобальному світі іншими методами. Пане Володимире, я предлагаю сейчас подключить к нашему эфиру Юрія Христензена, політичного аналітика медіа-центру «Одеська політична платформа». Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый день. Да. Пане Юрию, вот сейчас как раз с гостем студии мы обсуждали эффективность крымской платформы в вопросе защиты прав на территории полуострова граждан Украины, в особенности после последних репрессий в отношении крымских татар, в отношении первого заместителя председателя Меджлиса крымского народа. Уже было очень много оценок в этой студии относительно того, почему сейчас это произошло. Связываете ли вы это с успешным саммитом крымской платформы? Ну, по первому вопросу, если предположить, что Украина не планирует военным способом защищать граждан Украины на территории Крыма, то любые дипломатические усилия в этом смысле, безусловно, нужны, эффективны, и более того, другого выхода нет. Только информационная политика и дипломатические усилия могут что-то в этом деле сдвинуть. По второму вопросу, связь обострения на Донбассе с крымской платформой. Ну, вот такой вот прямой связи я не вижу, тут скорее опосредованная связь. Дело в том, что если мы возьмем последнюю доктрину Генерального штаба Российской Федерации «Ведение асимметрических войн», то там появилось такое понятие, как «троянский конь». То есть это использование протестного потенциала и пятой колонны в жертве агрессии. Вот. Но чтобы этот протестный потенциал задействовать, необходима дестабилизация, собственно, ситуации в этой стране. И в этом смысле и обострение ситуации на линии соприкосновения, и вот готовящийся сейчас газовый кризис, о котором все говорят, это может действительно способствовать решению этой задачи на политическую осень нашей зимы. Так, а как же обострение и новая волна репрессий на территории временно оккупированного полуострова, на территории Крыма? Вы наверняка знаете, что буквально неделю назад там прошли массовые обыски в домах крымских татар, в результате чего задержали украинского и крымско-татарского политического деятеля, первого заместителя председателя Меджлиса крымско-татарского народа Наримана Джиляла, еще двух крымских татар, братьев Асана и Азиза Ахтемовых, и им сейчас шьют диверсию. Ну, если вы посмотрите на ситуацию предвыборную в Российской Федерации, то там идет общая политика на зачистку политического поля любой оппозиции, вплоть до просветительской деятельности. Так. И здесь, опять же, безусловно, эти вещи могут быть связаны с крымской платформой, но я бы не делал прямую и обязательную связь. То есть это вполне может быть больше связано с общей политикой Кремля по закручиванию гаек в Российской Федерации, естественно, на оккупированных территориях тоже. То есть это все вот на фоне предстоящих выборов в Госдуму? Ну, это дальше гораздо, то есть это ведь не на время выборов, предвыборной агитации, а потом гайки раскрутят. То есть это политика началась не сегодня, тоже не сегодня. Ну и главный вопрос, а что делать в таком случае? Вот у нас есть уже, наконец, за последние 7 лет впервые появилась такая площадка по Крыму под названием «Крымская платформа». Очевидно, Украина преследует политико-дипломатический путь возвращения своих территорий. Крымская платформа является тому самым важным элементом. Но при этом, пока Украина разрабатывает стратегию, пока она формирует свое видение политико-дипломатического пути возвращения Крыма, на территории полуострова идут репрессии, задерживают людей, исчезают люди и так далее. Вот как сейчас в таких условиях уже сегодня в этот момент с этим бороться? Во-первых, нужно разделить задачи, то есть
задача европейской оккупирующей державы населения международных это ООН, это в том числе такие формы, как Крымская платформа. То есть эту ситуацию нужно держать в информационной повестке и предпринимать все необходимые дипломатические усилия. Это не первая война, и права конфликтных лиц, то есть населения оккупированной территории, обязанности оккупирующей державы, они прописаны в международном законодательстве и законодательстве. Что еще делать? Здесь я бы хотел немножко отвлечься на то, что это, опять же, не первый конфликт военный, когда на территории. То есть в каждом конфликте какая-то часть территории оккупируется, и там создается частично советская, но отдельная имущество, которая... Очень, к сожалению, спасибо вам большое. Очень, к сожалению, плохая связь. Я затрудняюсь вас услышать, но мысль мы поняли. Спасибо большое. Юрій Хреснен, політичний аналітик медіа-центру «Одеська політична платформа», був з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, если мы говорим о возможном обмене политических заключенных, либо освобождении политических заключенных, как это может произойти? Что сейчас уже должна делать Украина, чтобы такой обмен все же был осуществлен, или освобождение? Потому что если мы говорим о последнем освобождении заключенных из временно оккупированного полуострова и не только, то это 7 сентября 2019 год. 33 человека тогда было освобождено, среди которых был один крымский татарин Эдем Бекиров. Вот после этого таких вот обменов, освобождений мы, к сожалению, не видели. Что является камнем преткновения сегодня? Почему этот вопрос застопорился? А до того було, пам'ятаєте, через Ердогана, президента Туреччини, Да, Ільмі Умєров і Ахтем Чийгоз. ми звільнили двох дуже важливих для України борців за повернення Криму в склад України. Да, то есть у нас промежутки по 2 года, 17-й, 19-й. Ну, можливо, да, 21-й рік, тут небагато вже залишилося, ознаменується поверненням, наприклад, з пана Джелялова, да? Але я, наскільки пам'ятаю, в тому випадку вони були вже засуджені, а потім Путін видав указ про їх помилування. От щось таке було через Ердогана, тоді президент Порошенко попросив Ердогана, Ердоган попросив, чи я не знаю, чи як, чи попросив в лапках пана Путіна. Ось, і там був взаємний обмін з Турцією. І там відбулася оця ось історія. Ну, пан Зеленський, президент діючий, може взяти як приклад, як тоді звільнялися, да? І подивитися. І це, до речі, в контексті того, що пан Зеленський дуже хоче зустрітися з Володимиром Путіним. Да. То, можливо, ця історія з звільненням наших оцих зараз арештантів там у Криму, яких затримали, можливо, теж можна вкласти в контекст підготовки цієї зустрічі. Ну, хоча, розумієте, про цю саму зустріч я дуже з обережністю до неї ставлюсь, тому що я боюсь, що Путін таки витисне своє. Ну, щось то він піде там на якусь поступку, можливо, дасть можливість нашому президенту заявити там привселюдно десь навіть вдвох на брифінгу, що Крим – це Україна, так, Донбас – це Україна, і якби така картинка буде, що начебто Зеленський там з перемогою приїжджає. Але Путін все-таки десь кулуарно, десь так, в закритих приміщеннях, він все-таки щось таке витисне по Донбасу, по Криму, що буде фактично зрадою і капитуляцією для України. Давайте на этой теме остановимся подробнее, тем более, что у нас есть несколько цитат. Президент Украины Владимир Зеленский сказал, что готов встретиться с президентом России Путиным, чтобы поднять вопрос оккупированных территорий. Российская сторона со своей стороны не готова это обсуждать, говорят в Кремле. Давайте послушаем цитату. Ви ж чули позицію російського президента, що вони готові зустрічатися, але питання Криму на порядок денний цієї зустрічі виносити не готові. А навіщо тоді зустрічатися? Зустрічатися, щоб обговорити що? Яка тема зараз у відносинах Росії та України важливіша за окупацію Росією окремих територій України? Тому дійсно є воля президента України зустрітися особисто з президентом Росії в будь-який час, в будь-якому місці, в межах нейтральної території. По словам представителя президента, вопрос встречи лидеров России и Украины ведется, однако все будет зависеть от решения России. Треба, щоб на цій зустрічі стояло питання про окупацію Росією частини території України.
Тому розмова та контакти щодо цієї зустрічі на якомусь рівні дійсно підтримуються. Але треба обов'язково домогтися того, щоб це найголовніше питання було винесено на порядок денний, чого Росія, звичайно, не хоче. У цьому сенсі ця зустріч залежить за великим рахунком від Росії. Чи згодна вона говорити про те, що накоїла? І як Путін збирається все це виправляти? На предполагаемой встрече президента России Путина и Зеленского невозможно обсуждение темы оккупированного Крыма. Сама постановка данного вопроса исключает возможность встречи, заявили в Кремле. Естественно, обсуждение Крыма не представляется возможным, поэтому такая формулировка фактически ставит под вопрос вообще гипотетическую возможность проведения такой встречи. Мы сразу видим две взаимоисключающие позиции, да, то есть украинская сторона говорит, а зачем встречаться, если мы не будем обсуждать освобождение оккупированных территорий, то есть части Востока и, естественно, полуострова Крым. В Кремле говорят о том, что Крым они обсуждать не будут, но это, в принципе, их вечная мантра, они об этом говорят постоянно уже на протяжении последних 7 лет. И тут, естественно, возникает вопрос, зачем такие заявления, если встреча, ну, как минимум в ближайшей перспективе, невозможна? Ну, це ж політика, міжнародна політика. Ну, или возможно, может, я ошибаюсь. Внутрішня політика теж для наших, знаєте, наших народів, там Путін для російського свого народу в переддень виборів до Держдуми займає певну позицію, яка зіграє на руку його політичній силі. Володимир Зеленський теж, можливо, так робить. Робить заяви, такі гучні заяви, що я готовий зустрітися, але тільки з обговоренням теми Криму, теми окупації Криму. Ну, це ж підтримується всередині України, безумовно підтримується. Ну і, в принципі, правильна його позиція, якщо так відкинути оці політтехнологічні речі. Ну, правильно, оскільки що в Донбас, що в Крим, Росія увійшла, тільки в Крим вона визнає, вона Да. підняла російський прапор, створила там адміністрації офіційні, все-все. А в Донбасі, бачите, як вони там ні прапор не піднімають, ні погон своїх, погон не показують, нас там нет. А насправді вони там є. Тому, безумовно, що скомбінувати ці дві теми Криму і Донбас можна. Ну, Росія упирається. Тому, от тут питання, чи слід зустрічатися з Путіним і не говорити про Крим? Я думаю, що все-таки навряд чи. Ну, хоча можна отак якось опосередковано, наприклад, через ситуацію в Криму, через тих людей, які заарештовані зараз і піддаються репресіям, те, про що я казав. Ну, тобто обсуждення исключительно гуманітарних вопросів. Тобто не напряму обговорення окупації Криму і деокупації, а, наприклад, звільнення наших цих полонених, політв'язнів, як ми їх вважаємо, які зараз знаходяться в Криму. І таким чином можна заторкнути питання Криму, але отак не напряму, тобто фактично обдурити Путіна. Якщо да, можна, мы же так, понимаем, якщо что вдасться, то любые переговоры, какие-то договоренности предусматривают торг. Ну так, тоді, значить, ми маємо піти. Можливо, давайте Путін вспомним буде... 2019 год, как состоялась встреча 4 лидеров в нормандском формате. Вы помните, перед этим сколько было ультиматумов, сколько было всяких условий, которые выполняла Украина со своей стороны и так далее. Україна віддала Цемаха, дуже важливого свідка по збиттю MH17. Перед тим Україна підписала формулу Штайнмайєра і погодила її, і там в Парижі вони включили в комюніке за наслідками цієї зустрічі. Да, от Путін на виставив ці умови, а може ще щось, якісь умови негласні, які нікуди не лягли ні в які протоколи, просто вербально вони були узгоджені. Ми ж не знаємо, так, по телефону, там між Банковою і Кремлем. І тоді Путін пішов на цю зустріч, а там ще й газове питання, до речі, внеслось тоді. Тоді ж якраз погоджено було все-таки продовжувати транзит. Ну так, загальна угода була, а потім ще після неї там зустрілися, по цифрам зійшлися. Тобто туди ще газ додали, розумієте? Зараз теж газове питання постає внаслідок добудови Північного потоку-2, продовження транзиту після 24-го року українською територією, збільшення об'ємів транзиту в світлі того, що в Європі так підскочила ціна газу. Так, $700 за 1000 кубів уже це дуже дорого, це навіть рекорд газовий. Тому можна газові перемовини включити в оцю загалом зустріч Путіна-Зеленського. Ну, це вже така висока, майстерна дипломатія, щоб з кожного питання витиснути нам перемогу. Причому перемогу не картинкою,
щось там заявити. Ну тоді теж Зеленський в Парижі заявляв. Ми ж пам'ятаємо, що навіть тоді йому аплодували. Продивіться, він же заявляв, Крим – це Україна. Ну, на брифінгу. От там Путін сидів, тут Меркель, Макрон же, здається, так? І там Зеленський. Він заявляв отак, що Крим – це Україна. Путіну це неприємно було чути, безумовно. І ми це, коли бачили, молодець, там, це тоді тільки новообраний президент, дивіться, як він. А потім це комюніке за наслідками зустрічі, ми читаємо, а там та формула Штайнмайєра туди вписана, вмонтована. Тобто може бути и так, и зараз. То есть сейчас вот в нынешней ситуации, в нынешних реалиях, конъюнктуре, если хотите, есть ли смысл проводить такую встречу? Ну от я боюсь, скоріше за, мабуть, не треба зараз проводити. А чого? Скоріше за все. Тому що я боюсь, що з цієї зустрічі ми не привеземо перемогу. Ми привеземо щось таке, ми привеземо, я маю на увазі наша делегація, на чолі з президентом, щось таке привезуть, що потім схопимося за голову. Що воно ще буде гірше. А чому так не вірите нашій делегації, нашому президенту? Ну, не вірю, тому що загалом, дивлячись на ці 2 роки президентства Зеленського, на зовнішню політику, на геополітику дивлячись, я бачу, що Росія, от те, що я казав, Росія відновила свої позиції. На жаль, відновила свої позиції. Ну, от по головним питанням, які торкаються і України. Санкції, нових санкцій не вводиться, ті санкції... Ну, і не знімаються. І не знімаються, не знімаються санкції. Північний потік-2, що важливо для України і для Росії, зараз ситуація пішла на користь Росії. По НАТО нам нічого не гарантують по НАТО. Це ж теж також робота Росії, розумієте? Навіть Америка, навіть Байден не дає нам чітких дат, чітких дедлайнів, коли ми вступаємо в НАТО. Америка, яка завжди найбільше Україну підтримувала на шляху до НАТО. Дивіться, що в Європі який скептицизм, ми бачимо і чуємо, щодо євроінтеграції України. Президентка Естонії, вже бувша президентка, отак видала таку неприємну для нас інформацію. Ну, тут і ми винні, звісно, тому що в нас є угода про асоціацію, є копенгагенські критерії. Беріть і виконуйте. І тоді, каже, вже можна заявляти, що ми готові. А так, я думаю, що коли мінялася влада, коли Порошенко йшов, приходив Зеленський, угода була виконана десь на 30% плюс кілька відсотків. От цікаво почути зараз від влади за 2 роки, наскільки вони приростили виконання угоди, наскільки відсотків. Щось вони нам цього не кажуть. Я боюсь, що не дуже багато. А у нас є цитата міністра иностранных дел України Дмитрия Кулеба про Копенгагенське соглашення. Давайте його послухаємо. Хочу, щоб мене зрозуміли правильно. Ми є прихильниками реформ, і ми впроваджуємо реформи. Проте я відверто стомився від того, коли нас тримають на гачку реформ, щоб не визнавати правду. Не Україна не готова до шляху до ЄС, а ЄС не готовий приймати Україну. Ніхто не говорить, що у цієї країни немає проблем. Але я хочу поставити одне просте запитання. Чи всі країни були прийняті в ЄС тільки після того, як виконали всі свої реформи і відповідали всім копенгагенським критеріям? Скажіть нам правду, ми на точці, коли нам треба знати. Якщо ви бачите нас як можливого члена, це одна стратегія. Якщо ні, у нас буде інша стратегія. Але нам потрібна чесна розмова з ЄС, чесна відповідь від ЄС. То есть Кулеба еще говорит о том, что западные страны используют тему проблем с реформами в Украине, чтобы не признавать своей неготовности говорить о членстве Украины в Европейском Союзе или в Североатлантическом альянсе. Вы согласны с министром? Скоріше ні. Чого? Скоріше ні, ніж так, тому що вони не готові, тому що ми їх не переконали, що треба бути готовим. Дивіться, коли ми робили Революцію Гідності, коли був Євромайдан, нас Європа підтримувала. Вони ж розуміли, що це за процес відбувається. Те, що після перемоги Євромайдану Україна одразу заявить про підписання угоди про асоціацію, власне, те, що Янукович не зробив, і про прискорення цих євроатлантичних реалізацій, євроатлантичних прагнень України. Нас вже підтримували. Тоді, коли ми підписували угоду про асоціацію, нас підтримували. Хоча, ми пам'ятаємо цей референдум в Нідерландах, Росія задіяла свої впливи на євроскептиків, і вони почали оці процеси, щоб зупинити підписання угоди про асоціацію. Вони не зупинили, зрештою. Вони намагалися це робити, не зупинили. Тобто Європа в цілому підписала з нами угоду про асоціацію і каже нам, виконуйте, оце є реформи. А тепер чомусь ми чуємо від Кулеби, що не тримайте нас на гачку реформ. Ми самі, якщо хочете, тоді той гачок заковтнули. Ми ж хотіли цих реформ.
Раніше реформ ми, може, і не хотіли, а ми хотіли, власне, членства в ЄС і НАТО. А тепер нам треба зрозуміти, щоб там бути, нам треба бути такими, як вони. Розумієте? Адаптованими. Законодавство, правоохоронна система, суди, економіка і все інше. Да, це складно, да, це може щось нам буде дуже болюче робити, тому що ми так ніколи не жили раніше. Нам треба ломку якусь пройти, і психологічну, і навіть психологічну, да? Чинити так, як чиниться там. Ось про це йдеться. А коли ми кажемо тепер... Но ведь справедливости ради стоит сказать, что Дмитрий Кулеба в какой-то степени прав, когда перечисляет те страны, которые взяли в Европейский Союз, хотя уровень стандартизации и реформ был не на таком уровне, который требуется. То же самое про Североатлантический альянс. Я вам могу перечислить эти страны. Я думаю, что вы их знаете. Болгария, Турция, Македония, Албания, Черногория и так далее. Даже страны Балтии не были в свое время готовы. Вот что делать с этой информацией? Вивод ведь какой-то нужно працювати. Да, Україна більша за там Естонію, Литву, Латвію навіть разом узяти. Україна більша за Болгарію. Да? Україні треба буде більше якихось вливань фінансових. І європейці дивляться на цю нашу територію і може бояться. А може навпаки, якщо це перевернути так, що це вигідно буде європейцям. Наприклад, перемістити сюди якісь виробництва на нашу територію, поки в нас ще набагато менші заробітні плати. Спитати, добре, що ще вам потрібно в оподаткуванні, для того, щоб, наприклад, там німці побудували тут завод з виробництва Мерседес чи БМВ, повного виробництва, не там якоїсь там, знаєте, втулок там резинових в двері. Да? Хоча і це також добре, що ми десь там на Закарпатті чи на Львівщині це виробляється. Що ми вмонтовані в оцей ланцюжок доданої вартості, який завершується сходженням з конвейера в Німеччині, да, цього автомобіля. Тобто заінтересувати більше тут, більше сюди давайте ми будемо робити двері, давайте ми будемо робити там, я не знаю, ще якісь, або навіть цілі автомобілі складати, да, це буде дешевше, а потім будемо продавати їх в Європейський Союз. Тобто, багато чого, да. А как вы думаете, вот в такой ситуации, когда у нас идет война с Россией, когда у нас оккупированы территории, когда у нас ежедневно на востоке Украины ранят или убьют нашего украинского солдата, даже если мы выполним все реформы, которые стоят перед нами, доведем до просто идеала, что не так легко будет, наверное, сделать, да. Нас возьмут в НАТО и в ЕС? Важко буде дійсно довести до ідеалу, наприклад, як в Німеччині. Це важко нас буде, возьмут в НАТО в такому случае і в Європейський Союз? Дивіться, да, тут два аспекти. Перше, це реформи, це готовність. Да. А друге, це політичне рішення. Ну, отут правильно я з Кулебою можу погодитися, що є ще політичне рішення. Да. Знову ж таки, якщо Росія на той час буде тільки підсилюватись, да, буде продавати більше газу, буде продавати більше нафти, буде залучати інвестиції, а вона це також робить, да, у неї є там заводи, виробники європейські там і інші, да, тобто буде підсилюватись економічно, буде більше впливу, тоді вона буде зміцнювати свою позицію в тому, щоб Україну нікуди не брали, навіть коли вона готова. Тому тут інше питання, щоб нам Росія, доки вона перебуває в Україні, чобить їх зелених чоловічків, там визнають, там не визнають, потрібно, крім того, щоб самим адаптуватися, самим робити реформи, щоб бути готовим. І ще оце дотискувати це політичне питання, переконувати німців, французів, італійців, голландців, американців, британців, що Росія не повинна мати право вето на євроатлантичну інтеграцію України, на остаточне рішення Заходу на входження України ось в ці інституції. Це дуже складно, безумовно, що це дуже складно. Да, при этом в России уже четко сказали, что вопрос вступления Украины в НАТО является для них красной линией. В НАТО же четко сказали, что вопрос вступления Украины в НАТО является политическим вопросом. Вот как нам развязать этот Гордіїв узел? Потрібно, щоб президент України, його найближче оточення, міністр, мали авторитет, мали за собою силу, мали авторитет у західному світі для того, щоб західний світ схилився на наш бік. Що таке авторитет? Це цілком сильна країна, сильна економіка, де панує закон, де немає корупції, де, як президент Естонії, вона каже, що да, там естонський бізнес заходив в Україну і мав проблеми з цим. Да, і, зокрема, через це її спонукало
ось такі, скажімо, погані вислови щодо України, які нам не сподобалися. Тобто країна має бути сильною, країна має бути справедливою. Тоді президент цієї країни, він, відчуваючи цю силу, матиме більший вплив, більший авторитет, більшу ту суб'єктність, за яку ми так зараз боремося, змагаємося, да? Щоб до нас дослухалися і щоб нарешті погодилися з тим, что Украина має право на входжение в Евросоюз и НАТО. Вот, кстати, про силу. Секретарь Совета национальной безопасности и обороны Украины Алексей Данилов заявил, что украинские власти могут прибегнуть к военному пути деоккупации Крыма и отдельных районов Донбасса, но хотят избежать массовых жертв. Наші Збройні сили в змозі очистити територію Донецької і Луганської областей. Ми можемо повоювати за територію Криму, але треба мати на увазі, що ми не можемо допустити, щоб десятки, сотні тисяч людей полягли під час таких військових операцій. Тому що у нас якраз є розуміння того, де є ця межа. Але це не значить, що у разі необхідності ми не будемо цим користуватися. Вот как вы думаете, на кого ориентирована эта цитата, эти слова Алексея Данилова? Это просто вот такая позиция личная Данилова, его такие откровения? Или же все-таки есть действительно какая-то синхронная украинская сейчас игра? И мы слышим очень много таких заявлений из уст высокопоставленных украинских чиновников, начиная с президента, вот заканчивая сейчас Даниловым, который несет некий месседж даже нашим западным партнерам. Ну, ось армія, про яку каже Данілов, да, це одна із головних складових суб'єктності країни, да, отого авторитету, про який я казав от щойно. Да, для того, щоб президент міг їхати і говорити на рівних, має бути сучасна, потужна армія. Ось, і ми її розбудовуємо. В принципі, в нас непогана армія, вона входить в десятку Європи, в тридцятку світу. В принципі, досягнення є, але для того, щоб протистояти Росії, яка є, здається, другою армією в світі взагалі, ну, потрібно ще багато чого зробити. І взагалі ми не зможемо перевершити російську армію, хоча б через те, що там є купа ядерної зброї, що залишилась від Радянського Союзу. Да? Там більше вона чисельна, ця армія, тому нам потрібно рухатися в НАТО, для того, щоб от той фланг підсилюватись там. Коли ми, наприклад, підпишемо ПДЧ з НАТО, ну, це вже буде зовсім інша історія протистояння Росії. Тепер повертаємось до заяви Данілова. Да. Так, дивіться. На кого він розрахований, на ця заява передусім? Я думаю, що на Україну передусім. Да? На наших громадян, щоб продемонструвати, що влада міцна, влада сильна, армія зміцнюється і надалі. Хоча тут у мене, до речі, є сумніви, що вона ось за останні роки десь зміцнюється, тому що якщо взяти навіть парад на День Незалежності, да, на позір це виглядало дуже класно, дуже круто. Але деякі експерти стверджують, що ось головні ті українські досягнення військові, ракета «Нептун» і «Стугна», здається, да, вони макетами. Це макети цих ракетів провозилися Хрещатиком. Не самі ракети, а макети. Тому що самі ракети, вони ще не готові, вони ще там десь завершується їхня дорозробка до всякі оці підготовчі речі для того, щоб дати їх армії. І ця підготовча робота велася ще, знаєте, десь з 18-го року. Тобто вже ось 3 роки можна було прискорити цей процес і вже дати армії повноцінно ці ракети, ми поки що не даємо. А оці ракети «Нептун», до речі, дуже важливо буде в деокупації Криму, якщо таки мілітарна складова буде присутня, так? Тому що це фактично вбивця кораблів. Ракети «Нептун», вони запускаються десь з прибережної зони, наприклад, з Миколаївської області, там, з Херсонської, десь з Донецької області, з Азовського моря, і вони будуть цілити в російські кораблі, яких значно більше і значно більше потужність російського флоту, ніж українського. І от коли Данілов каже, що по Криму мілітарно там ми готуємося, так от, якщо мілітарна операція буде по Криму, то там буде участвувати флот обов'язково. От по Донбасу це сухопутна операція, да, з авіацією. Ну, там деокупація Донецька, Луганська, отіх агломерацій і вихід на кордон. Це сухопутна операція. А по Криму це буде не тільки сухопутна, це воєнно-морська. І ось тут ми дуже програємо Росії. Дуже програємо. І в світлі цього ось влада порушила кримінальне провадження проти Кузніна Рибальського.
це те підприємство, яке дає українському флоту, ті невеликі нехай, але броньовані катери, які можуть хоч якось уразити там російські ті більші кораблі, які Росія теж будує зараз і дає Чорноморському флоту. І якщо це підприємство зупиниться, Кузня на Рибальському, ну тоді, вибачте, нашого флоту взагалі не буде. Давайте подключим к нашему эфиру Сергея Братчука, координатора групи «Інформаційний спротив Південь» в групі «Інформаційний спротив», доброволець 8-го окремого батальйону УДА РАТ. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Селям алейкум. Салям алейкум, вітаю вас в студії. Пане Сергею, секретарь Совета национальной безопасности и обороны Алексей Данилов сказал, что украинские власти могут прибегнуть к военному пути деоккупации Крыма и отдельных районов Донбасса. Это так? Насколько это реально? Насколько мы в этом вопросе сильны и сможем деоккупировать наши территории военным путем? Ну, дивіться, по-перше, що я хотів би сказати, те, що, звичайно, деокупація вона відбудеться. Хотів би то так званий президент на Росії Володимир Путін чи ні, це однозначно, це такий собі маркер. Що стосується цієї певної заяви секретаря Ради національної безпеки та оборони пана Данілова, то хотів би сказати, ну, чесно кажучи, це була заява дуже голосна, але вона пішла в нікуди. Чому? Вона, звичайно, є предметом обговорення на інформаційному майданчику, тим не менше і не більше. Бо зразу за цією заявою, яка в собі тримає лише популістські якісь гасла, зразу закинули інший інформаційний привід, який мав перебити цю заяву. Це перехід. Це така ідея фікс від Данилова, чи не від нього, а взагалі від Зеленого офісу президента, перейти з кирилиці на латиниці, тобто мало це перебити. Що стосується суто військової точки зору, то, звичайно, ми сьогодні не можемо, на щастя чи на жаль, говорити про те, що можливий якийсь силовий військовий варіант з деокупації нашого рідного Криму або деяких районів Донецької та Луганської областей, тому що це дійсно нереально. Взагалі бачимо, ця військова компонента, яка сьогодні є в інформаційному просторі, вона підігрівається Росією, підігрівається її союзником Білоруссю. Ми бачимо, як мінський диктатор вже фактично давно здав, а тепер юридично, я думаю, оформлюється цей так званий союз між Росією і Білоруссю. Я щодо заяви Лукашенка щодо систем протиповітряної оборони. Так от, звичайно, ми всі розуміємо, що силовий метод на сьогодні звільнення наших земель, він нереальний. Чому Росія в 2014 році, ми пам'ятаємо ці трагічні сторінки нашої сучасної історії, зупинила введенням своїх військ наступ українських військових, які вже були на околицях Донецька. Я, до речі, чув зараз тезу про те, що якщо деокупація Криму, це буде можливо, так скажемо, розглядатися військова операція за участі морської компоненти, то щодо Донбасу була дещо інша думка. Суто сухопутна фаза, можу з цим трошечки не погодитися. Не забуваємо, що там є Азовське море, є Азовська флотилія Російської Федерації, там присутня ця морська компонента. На жаль, сьогодні ми бачимо, що цей підігрів з боку Росії, він перетворився на кілька наших загиблих цими вихідними днями і 10 поранених. На жаль, це сьогодні така ситуація. В таком случае можно сказать, что в оборонном секторе ахиллесова пята Украины – это ВМС. Как говорят многие наши военные, точнее, практическое отсутствие наших военно-морских сил. Вот что делать с этим? Зеленский поставил «Алло». Пане Сергею? Угу. Сорвался, к сожалению, у нас телефонная видеосвязь с паном Сергеем Братчуком. Мы попробуем связаться с ним еще раз. Продолжая свой вопрос. Что делать с нашим ВМС? Зеленский поставил идею фикс к 2035 году, да, если я не ошибаюсь, построить большой флот. Как это можно реализовать? Ну, дай то Боже, щоб він побудував цей флот до 2035 року, можливо, навіть раніше. Як це можна зараз реалізувати? Зупинити кримінальне провадження проти Кузні на Рибальському, дати фінансування цій установі і будувати бронекатери якомога швидше, якомога більше, в розумних межах, стільки, скільки потрібно, для того, щоб вони активно могли захищати українське узбережжя. Ці катери, вони там десь далеко в море не можуть виходити, а вони захищають узбережжя.
Одеська область, той же острів Зміїний, де президент був недавно, Миколаївська, Херсонська, Донецька область, про яку говорив мій колега там на Азовському морі. Так. Пане Сергею к нам вернулся. Алло, пане Сергею, что это? Так, чую. Да. Что делать с военно-морскими силами Украины? Как их укреплять? Зеленский говорил о том, что к 2035-му Украина должна построить большой флот. Вот что значит большой флот? Откуда мы на этот флот можем взять деньги? И какова вероятность того, что к 2035 году у нас такой флот все же будет? Давайте я скажу відверто, на мій погляд, це утопія і заява, яка під собою не має реального підґрунтя, ну чесно кажучи. Зараз ми можемо говорити про ВМС і враховувати саме так звану берегову оборону, тобто коли Україна, українські військово-морські сили можуть і мають діяти за рахунок катерів або інших таких суден. Бо що таке великий флот? Як свідчить історія, подивіться, Радянського Союзу, наприклад, або нинішньої Російської імперії, яка створюється, так? Чорноморський флот, він давно був зачинений у цій консервній банці, яка називається Чорне море. Всі більш-менш здатні і придатні до якихось вправ або тренувань, бойових завдань, бойові судна, вони ходили або Середземкою, або в Атлантичному океані. Сьогодні Чорноморський флот, ну це дійсно консервна банка, так, великі за потужністю судна, але не більше того. Розраховувати на те, що ми відбудуємо там есмінці, авіаносці, ну дійсно, вибачте, це сміх, на жаль, через сльози. Тому сьогодні на озброєння взята така концепція, це виходить ця концепція від професійних військових, від воєнних моряків, і я з нею погоджуся. Саме берегова компонента і, наприклад, на Одещині це добре теж розуміємо, і відповідні плани теж сьогодні, ну, принаймні, заплановано. Що стосується флоту, ще раз кажу, це берегова охорона, перш за все, це дія на катерах, ну і подібних їм бойових судах. Угу. И еще один вопрос. Вы затронули тему учений «Запад-2021» и такую гибридную аннексию, которая сейчас идет со стороны России и Беларуси. Чем это нам грозит? Ну, перш за все, не треба бути провидцем, щоб сказати, що наш кордон з країною-агресором, з Російською Федерацією, сьогодні зростає понад ніж на 1000 кілометрів. На жаль, фактично це було вже зрозуміло. Кому було не зрозуміло, то він дуже помилявся. Сьогодні ми і фактично, і, на жаль, думаю, що скоро юридично це буде оформлено через те, що Росія залишить там війська на кордоні, бо буде в союзі з Білорусі, яке офіційно ця угода буде дійсно оформлена. Це перш за все. Звичайно, це говорить про те, що, на жаль, нам сьогодні буде дуже складно. Особливо на когось розраховувати з партнерів, при тому, що я дійсно поважаю позицію країн Балтії, перш за все, Польщі і деяких інших держав Європи. Кажу завжди з гордістю про те, що добре, що нас підтримують Сполучені Штати Америки, але нам продовжувати вибудовувати своє військо необхідно. І сьогодні ми маємо говорити про те, що, можливо, треба збільшувати чисельність Збройних сил, які будуть задіяні саме на цьому новому кордоні з країною-агресором. Це буде прямий кордон з Росією. Ну, на жаль, це реалії. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чухсагу наше время і підключились к нам в ефір. Сергій Брачук, координатор групи «Інформаційний спротив Південні», був з нами на прямому зв'язку. Ну, раз мы затронули тему Беларуси, я бы хотела продолжить и подробнее остановиться на этом вопросе. Украина получит вдоль своих северных границ еще 1000 километров источника опасности, если Российская Федерация в той или иной форме поглотит Беларусь. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Давайте послушаем его цитату. Щоби продемонструвати серйозність своїх намірів щодо інтеграції в рамках союзної держави, навмисно вводиться наратив не лише про плани економічної інтеграції з 28 програм, але й спільний оборонний простір. Ми маємо уважно стежити за навчаннями «Захід-2021», тому що ті сценарії, які там відпрацьовуються, несуть дуже серйозні ризики. І ми розуміємо, якщо Росія поглине Білорусь у тій чи іншій формі, то ми отримаємо ще 1000 кілометрів джерела небезпеки для суверенітету і територіальної цілісності.
Ну а как отметил выше наш гость, действительно, самопровозглашенный президент Беларуси Александр Лукашенко заявил о планах купить у России вооружение на сумму более $1 миллиарда. В частности, речь идет о закупке российских зенитно-ракетных комплексов С-400, которые он хочет разместить на границах с Украиной. Сейчас у нас полностью комплектами С-300 перекрыт периметр на западном направлении, но у нас и южное направление добавилось. Мы с белорусскими генералами и россиянами обсуждали эту тему. Нас начинают с юга подогревать. А что еще будет? Мы должны готовиться 1200 километров границы с Украиной. Поэтому нам придется закрывать и этот периметр. И мы вели как раз речь о том, что С-400 нам будет к месту. То есть, по факту, мы получаем 1000 километров с агрессором. Так, це погана історія, те, що Білорусь все-таки поступово повзуча анексія відбувається в Білорусі. Входження в склад цього союзної держави. Знаєте, там же Білорусь залишить якусь частину свого суверенітету, незначну. Значнішу віддасть в Кремль. І це буде виглядати як СРСР, як от відновлення СРСР, коли ми ось всі ці роки казали про те, що Путін реально Путін і його оточення реально хочуть СРСР. Ну, якось не вірилося. Ну як? Ну це ж вже неможливо. Ну вони вже, це ж вже історія, яка пройшла, да? Ну ось так їм це подобалось. Їм ота конфігурація республік, їм я маю на увазі теперішнім керівникам Росії на чолі з Путіном. Тодішня конфігурація в СРСР, я думаю, що вона їм подобалась. Тобто частину ви собі залишаєте, там десь щось там і економічних, і правоохоронних, і судові, да, ви залишаєте, але головні зовнішня політика ви віддаєте в Кремль, так? І та ж сама оборона спільна. Тому те, що зараз відбувається з Білоруссю, це фактично відновлення СРСР. Ну, нехай воно не буде такий соціалістичний, економічній оболонці, вже там капіталізм буде присутній, да? Але політично воно десь так і буде виглядати. І знаєте, от на брифінгу Лукашенко з Путіним, Лукашенко заявив, що ми, ну якось так приблизно, що ми, як ті бульдозери, може ви чули, да, була така заява? От, да. Ми, як ті бульдозери, будемо розчищати шлях для інших республік бувшого СРСР, щоб вони йшли цим шляхом і, значить, за нами теж робили те, що робимо ми. Тобто Україна мається на увазі. Ми кажемо за НАТО, да, за Євросоюз. Що нам ще треба зробити? Чому ми ось забуксували? Дивіться, ну там, на тому фланзі, нас уже таким чином, скажімо, втягують в той союз. Тому нам треба дуже прискорити, напружити всі свої сили так, в Украине. А как в этой связи сейчас должна действовать Украина? Какие меры мы должны предпринимать с точки зрения службы безопасности Украины, контрразведки, обороны и так далее? Возможно, размещать уже свои ПВО возле Киева, на Чернобыльской зоне. Где это? Как это должно быть? Це якраз питання до РНБО. Знаєте, бо вони от останнім часом займаються якимись невластивими функціями. Да? Санкції вводять там проти контрабандистів, да, а потім ці контрабандисти через суд там відновлюються, там ті митники, які пов'язані на хабарях, вони відновлюються. Тобто трішечки не те. А ось вам, дивіться, реальна загроза. Реальна загроза втягування поступового України туди через п'яті колони, які тут в Україні будуть, очевидно, зростати. Так, через інформаційну кампанію, яка буде посилюватися. Ну, як Білорусь втягували, бачите? Російська мова там домінувала, російський наратив, російське телебачення. Ну, все в комплексі. Ось. І зараз Лукашенко ослаб після того, як він фактично програв вибори, але зміг все-таки утриматися. Він, не склалося так, що він мав би піти шляхом Януковича. Тобто білоруський народ мав би його просто вигнати. Але тут прийшов Путін на допомогу. Так. І він залишився. Ну, безумовно, що Лукашенко диватися нікуди. Він нелегітимний ні на Заході, ні ось в Україні. Він нелегітимний навіть в очах більшості білорусів. Ну, безумовно, Путін для нього це порятунок, Кремль порятунок. І тут він поставив на кін фактично незалежність країни. Ну, частину суверенітету він за собою збереже. Да, от щось він там буде вирішувати, якісь там і фінанси, і бюджети, все таке інше. Але більшу частину, та, яка визначає, власне, зовнішню політику, да, оборону, він віддасть Кремль.
Я, пане Володимире, предлагаю підключитися к нашому ефіру Вадима Можейко, політолога з Білорусі. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго дня. Да, доброго дня. Можем ли мы сегодня говорить о том, что Российская Федерация осуществляет такую ползучую аннексию Беларуси? Попытка усиления контроля России над Беларусью – это, в общем, такая доминанта в российской политике, прямо скажем, не сегодня и не вчера. И, как мы видим, это касается далеко не только Беларуси. Россия стремится к, так или иначе, в разных формах контроля над соседними странами. Мы видим, например, на примере Украины. Если России не получается контролировать Украину политически, то Россия пытается контролировать Украину через замороженный конфликт на Востоке, через аннексию Крыма и так далее. И в этом смысле то, что происходит сейчас в белорусско-российских отношениях, я бы не сказал, что здесь как-то поменялись подходы России. Понятно, что усиление экономической, политической, культурной и так далее значимости России для Беларуси, да, это постоянное направление российской политики. И вопрос в том, как и когда Беларусь на него может реагировать. И, конечно, безусловно, сейчас Лукашенко уязвим в том, что у него сильно сузилось поле маневра. Заблокирован действительно справедливость. Прервалась, к сожалению, на связь, я так понимаю, с паном Вадимом Можейко. Перенаберите, пожалуйста, еще раз. Я обращаюсь к нашим режиссерам. Если получится, то мы подключим пана Вадима Можейко и продолжим с ним нашу беседу. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров наши режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, можете присоединяться по скайпу, atr.tv это наш адрес, ну а номер нашего Вайбера вы видите сейчас на ваших экранах, плюс 38067 63 46 130. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос, и не забывайте подписываться на наш Patreon и поддержать телеканал АТР, там вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это будет продолжать нам помогать работу на информационном фронте. Пан Вадим Можейко зараз з нами на прямом зв'язку. Да, пожалуйста, вы можете продолжить вашу мысль. Мы слушаем вас. Да, привелось к этому. Сейчас Лукашенко в более уязвимом положении перед Россией по сравнению с тем, как было раньше, потому что действительно фактически заблокирован западный вектор внешней политики, и, кстати, в том числе отражается, естественно, на экономике. И из-за этого Лукашенко, да, вынужден делать какие-то символические шаги, и в том числе и не только символические уступки России. Мы видим это и переориентация, например, экспорта калия на российские порты из-за американских санкций. И в этом смысле влияние России, конечно, увеличивается. Но в то же время я был бы не склонен к алармизму, потому что буквально после каждой встречи Лукашенко и Путина, и после каждых учений Запад, каждый раз начинаются рассказы о том, что ну все, суверенитет утрачен, независимость утрачена, Лукашенко все сдал Кремлю, и это уже каждый раз из года в год. При этом далеко непонятно, почему, что сейчас принципиально поменялось в действиях Лукашенко. А на самом деле мы видим все то же самое. Лукашенко пытается выторговать для себя какие-то лучшие условия. Это его постоянная политика. 25 лет он и пытается вот так вот маневрировать как может. А вот во что может вылиться вот эта вот ползучая инкорпорация Беларуси в России? Как это может быть оформлено? Слушай, по факту мы видим усиление российского влияния сейчас конкретно в экономике, и когда, в том числе, из-за невозможности нормального увеличения торговли с Западом, из-за проблем санкционных, Беларусь вынуждена во многом переориентироваться на Россию, в том числе, кстати, и банковского сектора, и внешней торговли в целом. И это серьезная проблема, потому что внешняя торговля — это не то, чему может приказать политика. Условно, даже если завтра, просто по щелчку пальца вдруг изменится политическая ситуация в Беларуси, внешние торговые цепочки — это то, что прорабатывается годами, и это будет важно. В этом смысле, скорее, вот эти все очередные громко подписанные бумаги, вот разговоры о 28 союзных договорах, это все во многом скорее такие внешние сигналы, на которые многие бурно реагируют, но в действительности между Беларусью и Россией за последние годы очень много подписано разных бумаг, договоренностей. Мы видим, что фактически они не особенно исполняются. Бумаги часто размытые. Минск и Москва, в общем, по-разному их трактуют. И в действительности принудить друг друга к исполнению этих документов в Минске и Москвы часто нет инструментария. В результате, в действительности, я бы не думал, что формальная интеграция может сильно далеко зайти. По сути, она достигла уже давно своего потолка и ограничивается таким экономическим сотрудничеством, добрососедством. Но, в общем, видим, что не белорусский, да, особенно не российский народ не заинтересован, социология
какой-то серьезной политической интеграции. Но белорусский народ не заинтересован, собственно, в Александре Лукашенко, который пытается до сих пор сохранять свою власть и оставаться президентом Беларуси. Так что же будет с протестами, что же будет с белорусами? Как дальше будет? Будет ли развиваться это протестное настроение? Может ли это вылиться в какие-то митинги? Что может стать тому триггером? Ну, смотрите, хотя на данный момент мы видим, что уличная политика в Беларуси действительно заблокирована этими тотальными репрессиями, которые в Беларуси весь мир видит последний год. Более 600 политзаключенных, десятки тысяч людей, прошедших через задержание, аресты. Поэтому да, сейчас мы таких митингов не видим. Но понятно, что в случае каких-то фискальных ухудшений ситуации, например, в том числе геополитического, все возможно. И мы, если посмотреть в том числе на действия России, связанные там, с Крымом, Абхазией, Южной Осетией, Приднестровьем, Россия проводит военные интервенции в тех регионах, где отношение к России в основном положительное. И, понятно, ситуация противоречивая, но, в общем, потому что удерживать военные силы регион, который принципиально этого не хочет, это крайне накладно. И именно поэтому я считаю настроения тут вполне важными. Потому что если бы все белорусы, не знаю, 90% прямо мечтали о вхождении в состав России, то, конечно, угроза была бы сильно выше. И в том числе российское руководство расценивало бы возможность такой, там, не знаю, аннексии Беларуси как более для себя реально. Поскольку сейчас такой поддержки мы не видим, то действительно в случае там, какого-то гипотетического, не знаю, попытки российского военного вторжения, раз вы провели параллель с Лукашенко, что его в Беларуси не хотят, да, но Лукашенко сейчас удерживает свою власть многом силой. А если будет подобное пытаться делать Россия, то это сравнимо просто с вооруженным захватом территорий, которые будут противостоять. Выльется это там в митинге или военное сопротивление России, предсказать сложно. Именно поэтому какого-то конкретного, не знаю, там прямо подписанного контроля полного России над Беларусью, физического, я бы не ожидал. Но это, конечно, не отменяет того факта, что Россия будет пытаться использовать другие методы, и дипломатическое давление, и, в первую очередь, экономическое давление на Беларусь, для того, чтобы сохранять какие-то рычаги влияния на ситуацию. Дякую вам дуже, пане Вадиме. Чохсагу, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Вадим Ожейко був з нами на прямому зв'язку, політолог з Беларуси. Пане Володимире, действительно, какое-то время мы видели, как Лукашенко пытался лавировать. Лавировал, но так и не вылавировал, как говорится. А что произошло? У него вообще не осталось поля для маневра? Ну, дійсно, ми зараз почули політолога з Білорусі, який досить оптимістичний. У нього такий погляд, мовляв, все нормально. Білорусь залишиться Білоруссю. Ну, я ж кажу, Білорусі в складі СРСР була Білоруссю. Те ж саме. Білоруська Радянська Соціалістична Республіка. Білорусь в складі цього Союзу теж залишиться Білоруссю, просто суверенітет, частину вона віддасть в Кремль. Власне, ось і все. Да, Лукашенко залишиться президентом, символіка, збірна Білорусі по футболу там і по іншим видам спорту, все буде. Просто частину він віддасть, він не зможе на зовнішню політику самостійно там реалізовувати оборонну політику, ну і багато чого іншого. Да? І узгоджувати все має ось там. Ось так і воно й буде. І якщо для когось це оптимістично, то я думаю, що для багатьох це песимістично. Тому що це остаточна, скажімо, хрест на якихось євро, знову ж таки, устремліннях Білорусі, а вони там є. Ось ті люди, які виходили на білоруські майдани, на вулиці, вони хотіли би, щоб Білорусь дрейфувала в бік Європейського Союзу. Зараз це все буде заблоковано. Ну, про НАТО вже взагалі мови немає. Для України це, безумовно, загроза, тому що, кордон, оскільки оборонна буде єдина політика, то кордон, безумовно, це буде фактично україно-російський. Росія буде визначати той кордон, що там робити, и якщо потрібно, то які війська, куди и что пересувати. Мы сегодня уже с вами на протяжении этого эфира несколько раз упоминали «Северный поток-2». Я бы хотела, чтобы мы остановились на этой теме подробнее. У меня здесь есть несколько вопросов, учитывая, что глава Офиса президента Андрей Ермак считает, что вопрос угроз от «Северного потока-2» должен рассматриваться в рамках нормандского формата. Ми розглядаємо питання Північного потоку виключно як питання загальної безпеки України. Я говорю про це з колегами під час відеоконференції нормандського формату. Ми вважаємо абсолютно логічним, щоб до важливих питань припинення вогню, загального врегулювання конфлікту
До нормандського формату було б логічно додати розгляди цих питань, тому що я вважаю, що продовження транзиту газу є дуже серйозним запобіжником, в тому числі масштабної агресії Російської Федерації проти України. Это предмет дискуссии нормандского формата, как вы считаете? Ну, зараз це викликає усмішку, тому що Північний потік-2 вже добудований. Да. Саме за їхньої влади, саме за влади пана Єрмака і Зеленського. 70% Північного потоку-2 було добудовано. Коли вони стали при владі, було 37% побудовано, і там той потік фактично було мало вірогідності, що він буде добудований і запрацює, бо там і позиція Данії, і позиція Америки, Трампа, і тоді позиція України була сильнішою, ніж зараз. А вони якось фактично не боролися проти цього Північного потоку-2. Да, нова Германия команда. всегда настаивала на Северном потоке. Німеччина, да. Німеччина, я маю на увазі наші хлопці. Тільки вже коли 90% нам повідомили, що вже добудований і 10% залишається, тут почалась оця ось кампанія, претензії до Німеччини, претензії до Франції, до Америки. І ось тепер каже Єрмак, от він в цьому ж таки інтерв'ю там казав, що ось давайте тепер якось думати, як його ще й зупинити. Ну а як уже думати, якщо він добудований? Ну це хіба що там маніпулювати цим вентилем, да, через європейські якісь нові правила, чи ті правила, що є, енергетичні, якісь суди, вони можуть там закрити той вентиль, потім відкрити, створювати такі певні проблеми для того, щоб Росія все ж таки звернула увагу на те, що в Україні є труба і треба транзит продовжувати після 24-го року. Да, оце можливо, ну робіть це. Але те, що ви прогавили добудову Північного потоку-2, пане Єрмаку, це ваша теж заслуга в лапках разом з президентом. А як ми могли остановити Северний поток? Ну от як? Так само, як ми могли отримати вже ПДЧ в НАТО. Так само, як ми могли не допустити будівництва Північного потоку. Так само, як ми могли якісь інші здобутки отримувати в зовнішній політиці. Так само, як ми могли вже змусити Росію виконувати Мінськ спочатку безпекові пункти. Все це робиться зусиллями влади, зусиллями дипломатії, маючи за собою якісь потужні речі, які підсилюють цю твою позицію на зовнішній арені. Чи та армія, чи та економіка, чи ті якісь здобутки в правоохоронній сфері, коли ми можемо пишатися тим, що в нас немає корупції, наприклад. А коли пан Блінкен влітку, в червні, каже, що у вас 30% ВВП зникає, то як ми можемо виходити на якийсь серйозний європейський там чи світовий майданчик і казати, що давайте блокувати Росію, давайте блокувати Путіна, коли такі заяви щодо України лунають? До речі, по вагнерівцям, от якби ми цю спецоперацію здійснили, оце було би плюс в карму України, плюс в карму нашого президента, нашого міністра закордонних справ, того ж пана Єрмака, який займається зовнішньою політикою. Це було би дуже сильний удар по Путіну. До речі, от я казав, що Путін останнім часом відновлює позиції. А от уявіть, якби ті вагнерівці все-таки були захоплені, посаджений літак, потрапили в руки правоохоронних органів України, і вони почали давати в суді покази, які би виходили, то, що це Путін давав команди там і по літаку, і по Донбасу, і по таке інше. Чи зміг би він на тлі оцих заяв, показів цих бойовиків, чи зміг би він відновлювати свої позиції? Може, і не зміг би. Розумієте, може, і не добудували Північний потік-2 через вагнерівців. От, здається, події, які зовсім іншого характеру, але вони могли би пов'язані бути між собою в тому плані, що і Північний потік не додали би добудувати. Можливо, навіть Німеччина би, попри свої економічні інтереси в цьому потоці, ось, десь змінила би свою позицію. Сказали би, окей, ми ще чекаємо. Нехай ми там не будемо блокувати повністю цей поток, ми ще чекаємо, тому що дивіться, яка інформація йде на Путіна. Ми не хочемо ось мати справу з таким вбивцею. Тому, бачите, воно все пов'язано. Там провал, там провал, там провал. А тоді ми бачимо, що святе місце пусте не буває, Україна трошечки послаблюється, зразу підсилюється Росія. Я предлагаю підключити к нашому ефіру Марка Савчука, голову Ради громадського контролю НАБУ. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Марко, вітаємо вас. Селям алейкум. Да. Алло, слышите?
Да, я слышу вас хорошо, говорите. Я просто не услышала вас. Та, вітаємо ще раз. Пане Марко, сегодня мы видим, что «Северный поток-2» уже достроили. На прошлой неделе Bloomberg сообщала, ссылаясь на свои источники в «Газпроме», что «Газпром» планирует запустить в эксплуатацию «Северный поток-2» уже 1 октября. Это реально? Теоретически, да. Что... Вот вы сказали теоретически, то есть есть вероятность, что на этапе сертификации могут возникнуть какие-то проблемы, что вы имеете в виду? Ну, смотрите, просто что я хочу сказать, это то, что Меркель уходит со своего поста вот как раз к концу сентября, они поэтому и говорят, называют цифру 1 октября, потому что это связано с уходом Меркель. И здесь именно она является, ну, как бы, движущей силой в сертификации этого проекта. И в условиях сертификации есть специальная такая фраза, которая говорит, там, такие-то документы должны быть или заапрувлены, или отказаны до 30 дней. Такие-то процедуры должны быть или заапрувлены, или отказаны до 45 дней. То есть, имея политическое влияние, имея политическое желание запустить «Северный поток-2», эти разрешения можно дать быстрее. И Меркель, уходя, хочет закончить этот проект для того, чтобы ее человеку, который придет ей на замену, не пришлось принимать это политическое решение, потому что уже, конечно, с точки зрения public relations это решение плохое, потому что все прекрасно понимают, что «Северный поток-2» — это Россия. Россия занимается финансированием терроризма, Россия ведет войну в Украине, Россия аннексировала Крым и так далее. А уходящему политику это выгодно, потому что он уходит на пенсию и весь негатив забирает с собой. Таким образом помогает своей партии и так далее и тому подобное. Вот почему они говорят про 1 октября. И вот почему я говорю, теоретически это возможно. Потому что, в принципе, всем вещам, которые, так сказать, этому мешают, ну, все это зависит только от политической воли руководства, которое на сегодняшний день есть. Поэтому это возможно. Почему Ветренко постоянно артикулирует, что санкциями можно остановить «Северный поток-2»? Это так действительно? Да, Ветренко очень смешной, как и Ермак, потому что завершение строительства «Северного потока-2» связано непосредственно с ними. Я согласен с гостем в студии в общем, то, что он говорит, но технически у меня немножко другое мнение. Когда вы спрашивали вашего гостя, можно ли было остановить и как мы могли остановить, мы вообще-то спокойно могли остановить, и мы остановили. У нас были санкции еще при Трампе, и санкции, которые сохранились при президенте Байдене, когда он вошел в свои полномочия. Однако эти санкции почему-то были отменены после того, как Украина, наплевав на реформы, поменяла руководство в «Нафтогазе». И, естественно, я вам рассказывал, когда был у вас в эфире, о том, что реформа корпоративного управления является одной из самых основных и является обязательной в пункте программе реформ МВФ. И Зеленский во время общения с Байденом сказал, что он гарантирует о том, что у нас эта реформа будет сохранена. Но, естественно, это было вранье в глазах, как я вам и говорил, и что вызвало недовольство независимых членов Совета, они ушли в отставку. И, естественно, США, как я вам уже рассказывал, когда у вас был на эфире, не собирается помогать стране, которая, ну, просто в глаза врет и хочет, значит, деньги налогоплательщиков других стран, в частности США, для того, чтобы помогать воровать деньги и распределять их между Коломойским, Ахметовым и Фирташем. Ну, так не пойдет, об этом сказали еще в начале осени, когда Блинкен приезжал в Украину, но Зеленскому все равно. Я считаю, что Ермак просто российский шпион, который добивается того, чтобы Украина ослабила свои позиции перед Россией. И именно это и произошло. Ведь то, что «Северный поток-2» будет закончен, это не только про деньги после 2024 года. Вы должны понимать, что и транзит закончится. Он уйдет в минимальный абсолютно объем, вообще физически, который только возможно, просто чтобы сделать нашу жизнь сложнее. Вот что произойдет. Это произойдет уже совсем скоро, это произойдет уже этой зимой.
А что уже нужно сейчас сделать? Какие меры уже сегодня нужно предпринимать? Уже ничего невозможно сделать, все уже сделано. Весной нам говорили, ребята, вы доиграетесь. Ну, нельзя делать то, что вы делаете. Мы не собираемся сотрудничать со страной, которая нам просто врет в глаза и пилит деньги. Нет, так, ребята, так не будет. Зеленский сказал, слушайте. Что означает это слово «вы доигрались»? Как это отразится на нашей безопасности, на энергетической и территориальной Потому что зачем Америке ссориться с Германией, с которой у них очень большие экономические отношения, гораздо больше, чем наши? Зачем им жертвовать своими отношениями с Германией ради Украины, которая вместо реформ занимается только тем, что ворует деньги, распределяет их между олигархами? Зачем Америке это делать? Незачем. Вот они и сделали, они отменили санкции против Северного потока-2. Да, я понимаю, а для нас, для Украины, что это означает? Это подрыв это означает то, что мы в одной из критических точек сопротивления между Украиной и Россией мы проиграли одну, вчистую. Вот что это для нас означает. Это подрывает энергетическую безопасность Украины. Это уже реально, это уже сегодня. А после 2024 года мы теряем $3 миллиарда ежегодного дохода от транзита. Вот что это произошло. Спасибо большое товарищу Зеленскому и Ермаку. Отлично. В Кремле просто пьют шампанское от нашего руководства. Так а что делать с ГТС в итоге? Ну, это политический вопрос. Я считаю, что чем дольше эта власть будет находиться, чем дольше эта команда будет находиться в власти, тем больше мы будем проигрывать. Не фигурально, а абсолютно реально. Ну, то есть дело вагнеровцев, как говорил гость ваш в студии, что это такое вообще было? Ну, то есть мы только что взяли, помогли русским забрать их солдат, которых мы должны были арестовать, которые должны были давать показания в международном суде. И что мы сделали? Просто взяли, позвонили, я не знаю, конечно же, кто это был, почему-то ТСК у нас не занимается расследованием этого дела. Вместо того, просто взяли и слили этих людей для того, чтобы они уехали обратно в Москву. Если это не сдача украинских интересов России, то что тогда? Ну, то есть вагнеровцы, Северный поток-2, сколько еще нужно доказательств для того, чтобы люди поняли, что вообще в стране происходит? Я не понимаю. А почему так происходит? Что не Потому так? Что не так? Это окружение не то, это не те люди вокруг Зеленского. Вот что не так? Ничто не так. Понимаете, есть конкретные люди, которые сдают интересы Украины. Я уже, уже много их перечислил. Понимаете, повышение тарифов энергетики в пользу Ахметова, полная свобода от любого уголовного преследования Коломойского. Его все хотят просадить почему-то, кроме Украины. Списание десятков миллиардов долгов Фирташу, сдача позиции Украины по Северному потоку-2 путем саботажа полного реформ, слив Вагнергейта и так далее. Сколько еще можно перечислять для того, чтобы понять, что та команда власти, которая находится сейчас, играет не за Украину. Я не знаю, за кого точно, но точно не за Украину. А может, это не власти, а агенты? Эти агенты имеют конкретные фамилии. Их две. Андрей Борисович Ермак и Владимир Александрович Зеленский. Мы вас услышали. Спасибо вам большое, пане Марко. Спасибо большое, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Марк Савчук був з нами на прямому зв'язку, голова Ради громадського контролю НАБУ. Последнюю тезу ви услышали. Що скажете? Печально. Так, що якщо насправді наші керманичі чиїсь інтереси тут реалізовують в Україні, так? Я думаю все-таки, що навряд чи вони є. Про Єрмака тут під питанням, про Зеленського, не знаю, якщо казати, чи є вони чиїмись агентами, то мені здається, просто вони не на своєму місці. Ось у мене ось така позиція, да? Можливо, вони не є нічими агентами, але просто не на своєму місці опинилися, по великому рахунку. Людина, яка була в шоу-бізнесі, займалася зовсім іншими речами, яка про політику вона казала лише в своїх гуморесках. Пам'ятаю, багато ж гуморесок. Володимир Зеленський пародіював там різних, і того ж Ющенка, я пам'ятаю, і оці там його команда, і всіх політиків, і сказочною Русь вони робили. Це все було в гуморі, розумієте? І тоді, коли він заявив про свої президентські амбіції, люди повірили, якраз наклалося на
оте, скажімо, розчарування дійсно людей у всіх і вся. І тут, молодий, свіжий, дивіться, який хороший, ми ж його на сцені бачили. Він же ж все розрулить, якби все розуміє. І виявляється, що не розрулив, а тільки дійсно по багатьом позициям Украина втрачает. Но не кажется ли вам, что все-таки в последнее время, а именно, я даже вам скажу, это весна этого года, риторика президента очень сильно изменилась? То есть с риторики человека-пацифиста, который там пытался увидеть мир в глазах у Путина, сейчас очень жесткая, четкая риторика с каким-то видением будущем Украины, внешнеполитическим и так далее, когда мы четко говорим, что мы на встрече с Путиным будем говорить про оккупированные территории, будем непосредственно говорить про Крым. От така трансформація так или іначе произошла? Не тільки пацифістська, а навіть і проросійська була риторика. Да? Ми бачимо це відео в Горлівці, коли вже там зелені чоловічки були в Україні, Володимир Зеленський не розумів, як може Росія і Україна воювати. Да? Ну, коли вже фактично війна почалася. Тобто фактично десь проросійська була його позиція. Да? Потім, звісно, що вона змінилася в часі президентства, в часі президентської кампанії вже ось. Потім десь рік-півтора вона була такою, знаєте, нейтральною. Да. А потім дійсно, я погоджуюсь, останні півроку підсилилась прозахідна риторика, НАТО, дивіться, навіть якісь претензії до західних країн, чому ми ще не в НАТО. І Володимир думає, що таким чином вони погодяться, що він таки зможе їх пробити, зможе їх, скажімо, переконати так, як він переконував, легко дуже, переконував всіх українців, коли голосували за нього 70% в другому турі. Він думає, що отаким легким поступом він десь піде і на зовнішній політиці. Це не вийшло. Там, очевидно, треба зовсім іншими речами робити політику. І ці речі знають фахові дипломати. От я, наприклад, я не дипломат, я не можу точно сказати, які інструменти потрібно задіювати для того, щоб досягати своїх якихось результатів зовнішньої політики. Володимир Зеленський точно теж цього не знав. Розумієте? І бачимо, що як це змінити? Рішення може бути просте, просто змінити владну команду і повернути до команди тих людей, які і починали цей тиск на Росію, яким це вдавалося, розумієте, для того, щоб продовжити. Але швидко це не буде, до речі, тому що воно все має таку волатильність, коли тут Росія вже добудувала і буде мати прибутки в держбюджет від цього Північного потоку-2, коли там у неї успіх, знову зупинити її і, скажімо, добиватися, що Росія буде мати якісь нові санкції і нові проблеми на цих фронтах, буде дуже важко. Дуже важко переконувати, знову ж таки, наших партнерів німців. Дивіться, у Німеччині зараз там на першому місці на виборах СДЕКи. СДЕКи, вони ще, мабуть, лояльніші до Росії, аніж ХДС, ХСС. Да, будемо дивитись, будем следить за событиями и освещать в наших эфирах непосредственно. Спасибо большое, что приехали к нам в студию, ответили на наши вопросы. Володимир Манько, політичний експерт, директор Communication Group, з нами в этой студии. А я, к сожалению, с вами вынужден попрощаться всего лишь на 5 минут. Мы переходим на небольшой перерыв. Далее вернемся в эту студию и продолжим наш эфир, информационно-аналитическую программу «Бугунь» уже на крымско-татарском народном языке. Не пропустите. Куршкенджи.